Безпорадність. Четверта проблемна динаміка за Рудольфом Дрейкурсом. Вітаю, друзі, мене звуть Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі «Батьківська кухня». Продовжую розповідати вам про проблемні динаміки, які описав австрійський психолог Рудольф Дрейкурс. У цьому відео мова піде про складну проблемну динаміку, яка називається безпорадність. Але перед цим слід згадати попередні три, адже вони з'являються у дитини по наростаючій у випадку, якщо батьки нічого не помічають. Перша деструктивна поведінка дитини потребує привернення уваги. Якщо батьки не обробили цей сигнал, проігнорували, тоді дитина посилає другий сигнал у більш витонченій формі, а саме починає боротися. Якщо батьки цей сигнал не сприйняли та перемогли у цій боротьбі за владу, тоді запускається третя проблемна динаміка, дитина починає нам мститися. Навіть у цьому випадку багато батьків не сприймають те, що відбувається, як тривожний сигнал. У деяких випадках можуть списати на особливості в характері. Так, у мене дуже мстива дитина. І це неприємно. Якщо цю помсту, цю партизанську війну просто придушити, батьки отримають покірність з боку дитини. Але що це дасть у стратегічному плані? Це схоже на війну між двома країнами. Спочатку йдуть переговори, висуваються якісь вимоги. Це можна порівняти з першою проблемною динамікою привернення уваги. Якщо домовитися не вдалося, то розпочинаються бойові дії. І це схоже на проблемну динаміку боротьба за владу. Якщо країна бачить, що не здатна протистояти якісно, нічого не залишається, як розпочати партизанську війну. Це схоже на проблемну динаміку помста. Коли вже партизанська війна не допомагає, і країні доводиться капітулювати, тоді ми приходимо до тієї самої вимушеної покірності. Завдяки цій метафорі я хочу показати той жах, який чекає на дитину, коли вона змушена буде підкоритися. У стратегічному плані навряд чи вдасться виховати вольову дитину, яка зможе активно керувати своїм життям та реагувати на складні виклики. У такої покірності немає згоди, співробітництва, контакту. А що є? А є повна безпорадність. Така дитина пригнічена, обирає стратегію згоди з чим завгодно. Ти що, не хочеш вчитися? Ні, не хочу. Ти що, дурень? Так, дурень. Ти що, двірником працюватимеш, коли виростеш? Так, буду двірником. Дитина погоджується з усім і здається, що їй нема за що зачепити. Батьки перебувають у розпачі. Симуляція нездатності, безпорадності, зрештою, стає справжньою поведінкою дитини. Вона перестає бути здатною робити багато речей, які раніше їй вдавалися. Найчастіше хворіє, відчуває слабкість, рухова активність знижується. Найнеприємніше дитина освоюється в цій ролі. Як виправити все? Що робити батькам? Необхідно задовольнити головну потребу дитини – повернути повагу. Безпорадна дитина дистанціюватиметься від будь-якої активності, яку йому запропонували батьки, щоб налагодити з нею взаємини. Позиція дитини – ви мене не чіпайте, я ні на що не здатна. У мене нічого не вийде, я нічого не зможу. Начебто нема за що зачепитися. Треба змоделювати ситуацію успіху. Нехай у дитини для початку ледь помітні будуть досягнення, за які вона може отримувати справжню обґрунтовану конструктивну похвалу. Таким чином, щоразу, батьки витягуватимуть дитину. Важливо, що у спілкуванні з дитиною необхідно виключити негативні коментарі. Наприклад, у тебе нічого не вийде, знов ти не впорався, ну що тут було складного? Батьки повинні розуміти, що вони виводять дитину зі складного стану. Начебто настав час одягнути білі рукавички та провести ювелірну операцію з порятунку. Щось вийшло у дитини? Звернули увагу, похвалили, створили ситуацію, де буде нове досягнення. Ми зараз говоримо про максимально складну ситуацію, тому швидко не буде. Крок за кроком рухаємось від малих перемог до великих. Поступово можна буде повернути дитину до стану впевненості в собі і надалі не пропускати ці важливі сигнали, які діти нам посилають у надії на те, що ми їх правильно сприймемо, і не дозволимо розірватися цьому важливому емоційному контакту, який необхідний для ефективного та повноцінного виховання дітей. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо було цікаво або корисно. До зустрічі у наступних відео.